Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні поговоримо про малину, але не про таку. До вашої уваги, малина жовта. Я купив її в якомусь магазині, чи то в епіцентрі, чи на базарі. Один кущик у картонній упаковці, на якій польською мовою було написано «малина жовта». Рубус – це по-латині, малина без найменування сорту. Сорту цієї малини я не знаю, але вже кілька років нас дуже приємно тішить її врожайність. За кілька років жовта малина розрослася до невеличкої плантації. Жовта малина ремонтантна, починає плодоносити у середині серпня. І плодоношення її триває аж до морозів. Безліч завязі, на смак свіжий малиновий аромат, велика ягода, стебло не падає, шпалери не потребує. Ми його також садили, цю малину, на полі, і там вона проявила себе з найкращого боку по стійкості до захворювань. Інші малини захворіли, а ця стоїть зелена, без будь-яких обробок. Особливістю цього сорту є те, що він має колючки на стеблі. Ну, вони, ці колючки, не такі прикрі, як вужини, тому що ті стебла міцні, сильні, їх не потрібно підв'язувати. А при зборі урожаю ці колючки абсолютно не заважають. Споживання у свіжому вигляді, я робив з неї малинове вино. Виходить дуже цікавий продукт, бо має смак малини, а на колір абсолютно біле, жовтувате. Тобто біле вино з малиновим ароматом. Ця малина ремонтантна, це значить, що після плодоношення в кінці осені усі стебла вирізаються на рівні землі. Ростають нові, які плодоносять протягом усього сезону. Частину стебел можна залишити на наступний рік, і тоді ви матимете урожай жовтої малини, починаючи з червня місяця. А ті стебла, які виростуть у поточному році, почнуть плодоносити у середині серпня. Малина має неперевершену врожайність. Жоден з інших сортів, які є в нас на ділянці, не має стільки ягід. Ось так виглядає жовта малинка у колективі. Ми збираємо її такі спеціальні лоточки, які вішаються на шию. Лоточку десь 2-3 літри. Але малинка жовта – це дуже цікава і красива ягода. Вирощуйте жовту малину. Успіхів та щедрих врожаїв!